Іван Георгійович Кундря, більш відомий як Іов Угольський, народився на Хущині в селі Іза, як тільки досяг повноліття, відбув військову службу та двічі ходив на фронт. Протоієрей Іван Куньовший в юні роки прислужував у церкві святому Іову, згадує, преподобний Іов Угольський мав великий авторитет серед населення, що не могло не викликати гнів та роздратування комуністів. Виділи, скільки народу йде, виділи, що дійсно той авторитет, християнство, наоборот, розцвітає. І повноважений старався, щоб переміщати його з одного приходу на другий. У 1939 році, коли Закарпаття окупувала Угорщина, священик вирішує мігрувати до Росії. За православне богослужіння угорська влада його переслідувала. А за рік на радянському кордоні його арештували, вирок 25 років таборів, та вже в 1942 році йде на фронт, після війни повертається до Закарпаття. З 1962 до смерті був настоятелем храму в Малій Угольці, його ще вважали цілителем. У 2007 році мощі Іова Угольського знайшли нетлінними, тоді й почався процес канонізації. Було рішення, щоб причислити його до ліку святих. Дійсно, це друга людина у нас на Закарпатті з обретенням мощей. До 10-річчя канонізації в Малій Угольці освятять каплицю храму, де колись проводив богослужіння Іов Угольський і де зберігаються його мощі.